Євгеній, 19 років, Львів. Дмитре, чи можуть закрити виїзд громадян за кордон призовного віку в випадку війни? Да, конечно, могут закрыть, и не просто могут, я думаю, закроют и правильно сделают. Потому что если начнется, не дай бог, война, я считаю, что все мужское население, которое может держать в руках оружие, должно будет защищать свою страну. Олександр Київ, 21 рік. Добрий вечір, Дмитро Ілліч. Які ваші інтерв'ю порадите подивитися молодому поколінню? Вы знаете, любые, на что западете, что понравится, я бы шел просто самые популярные, потому что, как правило, ну, самые популярные интервью, они же и самые лучшие, потому что людей не обманешь. Если люди смотрят что-то, значит, есть смысл это смотреть. Но есть и интервью, которые набрали относительно мало просмотров. Там 200-300 тысяч, незаслуженно, полмиллиона. Незаслуженно, потому что люди не знают, кто этот человек. А за этим человеком может быть ярчайшая история жизни. И его, и страны, биография. Такие интервью у меня тоже есть. Як Дмитро прокоментує новину, що Британія звинуватила Москву у спробі привести до влади в Україні проросійських політиків, Міністерство закордонних справ називає кандидатів... Так званий окупаційний уряд, там, де називаються прізвища Мураєва, Арбузова, Клюєва, Азарова. Всіх назвав. Ви знаєте, Сівкович, я не хотів би персонально давати оцінки цим людям, які... Не людям, ви, Дмитрий Ильич, не людям. Ви, да, ситуації. Ви перечислили. Що стосується МІ-6 і британських спецслужб, это высококвалифицированнейшие спецслужбы, которые доказали десятилетиями свою высокую квалификацию, высокий уровень. Поэтому я думаю, что если они это заявили, они понимают, что они делают. Байден заявив, що не відкидає можливі санкції проти Путіна, повідомляє Bloomberg, у випадку ескалації в Україні. Байден відповів так на питання, чи розгляне він можливість введення санкцій персонально щодо самого Путіна, якщо Росія вирішить піти на вторгнення в Україну. Зазвичай проти президентів санкції не вводять, особливо діючих президентів. Тому це... такий з ряду вон виходящий може бути прецедент, але ну, це було запитання від журналіста. Так само було і запитання, чи Путін вбивця. І, yes, I do. І угу в ответ. Потім були пояснення і так далі. Десятки постраждалих та затримані. Впродовж дня під Верховною Радою мітингували підприємці. За підрахунками ЗМІ на протест вийшли понад 3,5 тисячі українців з 22 регіонів. Учасники акції Save FOP, не дочекавшись особистої розмови з депутатами та президентом, почали штурм парламенту. Силовики зачинили двері до будівлі на металеві засуви та намагалися встановити контроль над сценою протестувальників. У хід пішли димові шашки та перцевий газ. Народних депутатів евакуювали через таємний підземний прохід. 18 поліцейських та троє мітингувальників отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Відкрито два кримінальних провадження. На двох мітингарів склали протоколи. Крім цього, зі слів представників руху Save FOP, один протестувальник буцімто загинув, а поліція вивезла його в невідомому напрямку. Втім, поліція загибель чоловіка спростувала. Давайте подивимось, як це відбувалося. Я нагадаю, підприємці вже протягом року вимагають ухвалити закон 5866, який дозволить зберегти спрощену систему оподаткування, а також просять скасувати закон про касові апарати. І от з одного боку ми бачимо загрозу, яка нависає на нас з боку Росії, в тому числі і з боку там, Білорусі,
з боку окупованого Криму. Ну, тобто російська агресія, яка нависає над Україною. Але ми бачимо, що і всередині Києва зараз неспокійно. Дмитрій, що робити? Знаєте, хто в цьому виноват? Персонально один чоловік. Даніл Гетьманцев. Даніл Гетьманцев персонально один чоловік виноват во всьому цьому. Я об'ясню більш детально. Це соціаліст. Це чоловік старої совєтської соціалістичної формації, який не розуміє, що життя йшла вперед, світ йшов вперед. Треба упрощати людям налоги, але треба добиватися, щоб платили всі. Упрощати, а не усложнять. Я от їду зараз на програму. Смотрю, працює бухгалтерія. Спрашиваю, а чого ви по домам не розходитесь? Говорять, так от нова система, ми зараз внедряємо це все. Систему внедряємо, щоб конфети там продавали, все, я знаю. Це складна історія. Зачем ви усложняєте правительство? Зачем ви усложняєте людям життя? Людям і так тяжело. Люди живуть в паніці сьогодні, багато із-за того, що може російське вторження початися. А ви їм ще й знутрі усложняєте життя. Ви ідіоти, ідіоти просто. Зачем ви це робите? Я вже не говорю о том, що багато фірми, я вже узнаю, беруть нових бухгалтерів на роботу, не справляються прежні. С огромным новым массивом документов. Не справляются. Как это? Зачем это? Деревянные бошки ваши. Простите меня за эти слова. Добрый вечер. Запитайте в Дмитра, чи буде він робляти власні торти. Денис Хмельницкий. Нет, речь об этом не идет. Я очень хотел делать торт из своего детства. Шоколадно-вафельный торт. Люди, которые застали советский период, помнят, какие в Киеве были прекрасные прямоугольные такие торты шоколадно-вафельные. А съешь его весь, да, и потом остаются, знаете, когда разрезаешь, остаются крошки. Да. И это самое вкусное, когда ты чайной ложкой собираешь эти крошки. Я так мечтал выпускать этот торт. А, ну, утрачены технологии. Значит, я уже и с Харьковом связывался, и с Киевом. Утрачены технологии, чтобы выпускать такой торт, это очень дорого. Нужны специальные вафли, специальный шоколад, специальная прослойка. Это все дорого-дорого, никому не выгодно. Выгодно выпускать плохие, скажем так. Хотел сказать одно слово, но воздержусь. Плохие продукты, которые будут дешевыми и которые будут иметь огромный срок хранения. Для сравнения, срок хранения птичьего молока моего месяц, а зефира 2 месяца. А если взять другое птичье молоко, полгода будет срок хранения. Вот и вся разница. Консерванты и гадость. Хорошая хранится недолго. Так, вопрос, наверное, мне скорее. Сколько вашему каналу Гордон платит за рекламу своих товаров в прямом эфире? О, друзья, немного. Друзья, немного. Так, во-первых, не платит. Немного. Приносит продукции. Вы же, все у вас на глазах. Ничего там кулуарно не происходит. Приносит этот пакетик халвы, потом коробочку конфет. А вот на Новый год, кстати, да, передавал чуть поболее. Вы знаете, я призываю всегда быть честными. Когда я сказал немного, я знаю, что я говорю. Дело в том, что то, что вы видите, я приношу Василию Владимировичу вот сюда в студию, халва, там конфеты, это одно. На самом деле я еще приношу ему лично иногда для него, для семьи сверточки. Вот это уже другое. Поэтому если сложить все вместе, действительно получается немного. Взял и сдал на всю страну.